Вас вітає служба інформації 9 каналу. Про цікаві події, надзвичайні пригоди та факти розповідатиму вам я, Артур Терещенко. Сьогодні у випуску. Двоє загиблих, один травмований. Потрійна ДТП сталася у Дніпрі ввечері 20 січня. Дві платіжки за газ отримаємо уже в січні. Окремо за паливо, окремо за доставку. Життя без звуків. Чому хлопчик з Дніпра почав говорити лише у 4 роки? Біопакети для сміття. Дніпровська компанія випустила пакети, що повністю розкладаються. Дев'ятий канал збирає мапу соціальної активності Дніпра. І для початку журналісти задали мешканцям регіону просте питання – хто в місті хазяїн? Розпочинаємо випуск з надзвичайних новин. Двоє загиблих та один травмований. Такі наслідки потрійної ДТП у Дніпрі. Автотроща, в якій «Опель» вилетів на зустрічну, де зіткнувся із «ДЕУ» та «ЗАЗом», сталася ввечері 20 січня на вулиці маршала Малиновського. Після кількох потужних ударів авто призвідника ДТП перетворилося на купу брухту. 39-річний власник «Опеля» та його на 8 років молодша дружина загинули миттєво. Їхні тіла з понівеченої іномарки довелося вирізати надзвичайникам. Ще один учасник моторошної аварії – пасажир «ДЕУ» із відкритим переламом ноги опинився в лікарні. Що стало причиною лобового зіткнення, мають встановити слідчі. Попередньо відомо, водії усіх трьох транспортних засобів були тверезі. Наразі поліція відпрацьовує відео із відеореєстраторів, також буде відпрацьована прилегла територія щодо можливого встановлення там камер відеоспостереження, на яких буде зафільмовано вказане ДТП. На Дніпропетровщині упіймали жорстокого вбивцю, який закатував рідну матір, а її тіло закопав. Аби уникнути покарання, колишній тюряжник вигадав легенду про загадкове зникнення рідної людини. Втім, переграти досвідчених оперативників зловмиснику не вдалося. Йому не повірили. На чому проколовся підозрюваний? Усі подробиці злочину – далі у випуску. У них періодично були якісь потасовки, драки. Звістка, що в сусідній квартирі скоєне вбивство, Сергія навіть не здивувала. Чоловік каже, мешкати поряд із такими сусідами – то суцільний жах. Там повинно було щось случитися. Я устав стіни від крові відтирати. Тобто періодично драки, можливо, навіть поножовщина була, тому що коли я виходив в під'їзд, я бачив в коридорі людей з ножами. Усе почалося із загадкового начебто зникнення 50-річної власниці оселі. Про це в поліцію повідомив її син. Фото Лілії Коляденко розіслали по місцевих ЗМІ. Тим часом оперативники відпрацьовували коло її знайомих та розпитували сусідів. Ну а далі сталося те, на що ніяк не розраховував убивця. Коли він виносив тіло з квартири, кожен його крок зафільмувала камера спостереження. Так, 29-річний син жертви став підозрюваним номер один. Раніше він вже потрапляв в поле зору правоохоронців, був раніше засудженим. Під час допиту стало відомо, криваву бійню спровокувала сімейна сварка. І мати, і син були геть п'яні. Чоловік наніс близько 5 ударів своїй матері. І коли вже побачив, що жінка не подає ознак життя, вирішив позбутись тіла, щоб уникнути покарання за вчинення умисного вбивства. Випивши всю горілку вдома, вбивця узяв лопату та подався шукати безлюдне місце. Від багатоповерхівки, де було скоєне вбивство, до цього сміттєзвалища приблизно 150 метрів. Дочекавшись темряви, душогуб загорнув тіло матері в ковдру, притягнув сюди і закопав. Доки триватиме слідство, вбивця перебуватиме в СІЗО. Враховуючи його кримінальне минуле, підозрюваному загрожує довічний термін ув'язнення. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу. На Дніпропетровщині упіймали чоловіка, який після зґвалтування намагався задушити 22-річну дівчину. Злочин стався в одній із орендованих квартир Нікополя, куди під приводом працевлаштування і заманив свою жертву зловмисник. Слідчі встановили, постраждала, в інтернеті розмістила оголошення про пошук роботи. У відповідь невідомий чоловік зателефонував їй, запропонував гроші по догляду за дитиною –
та запросив на співбесіду. Після зустрічі колишній зек зв'язав молодицю та майже добу чинив наругу. А потім серед ночі вивів з оселі та хотів задушити біля гаражів. Виконати задумане нелюду завадив випадковий перехожий із собакою. Дівчина спромоглася втекти, а її кривдника за кілька годин знайшли та затримали. Згодом підозрюваного етапували до обласного центру і до кінця слідства триматимуть у стінах Дніпровського СІЗО. Затриманий чоловік 37 років раніше вже притягався до кримінальної відповідальності за скоєння зґвалтування, а також інших тяжких злочинів. Згідно із рішенням Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, вже у січні цього року українці почнуть отримувати за газ дві платіжки. Одна – за саме споживання блакитного палива, інша – за його доставку. Для абонентів, зазначають газовики, майже нічого не зміниться. Кажуть, те, що було прописане окремим рядком у платіжці за газ, відтепер буде на окремому папірці. С 2015 года функция сбора денежных средств от населения была возложена на созданное тогда предприятие «Днепропетровскгазбуд». Теперь вот эта вот часть, ту, которую они нам потом перечисляли, мы изъяли и самостоятельно как бы выставляем счета на эту сумму. Сума за доставку газу – константа, наголошують газовики. Її раз на рік будуть розраховувати для кожного абонента і надсилатимуть щомісяця, незалежно від рівня споживання палива. Якщо не плануєте тимчасово користуватися газом, радять звертатися до структури, щоб відключити постачання. Краще звернутися до нас, для того, щоб ми произвели отключение газовых приборов, тогда как бы начисление за транспортированный газ не будет осуществляться. Охоронні таблички у центрі Дніпра місяць не покоять вандалів. Нагадаємо, перед Новим роком вказівники на історичних будівлях 12 та 27 по вулиці Вернадського знищили вперше. 13 січня на те саме місце дизайнери повісили тимчасові із зверненням до потенційних хуліганів. Не пройшло і доби, як пошкодили одну з них. 21 січня тимчасових охоронних табличок не стало зовсім. Знову поламали. Тепер на будинку номер 27. Причетних до пошкодження комунального майна шукають правоохоронці. Стало відомо, що затримали одного із підозрюваних. За попередньою інформацією, він не є громадянином України. Сподіваюся, що в середу будемо знати більше та отримаємо коментарі від поліції. Тож слідкуйте за новинами на 9-му. Війна на сході України очима тих, кого вона безпосередньо торкнулася. Мандрівна виставка «На зламі» завітала до Дніпра і триватиме до 4 лютого. Експозиція – 13 стендів. На них історії мешканців Донеччини та Луганщини про їхнє життя після початку конфлікту. Куратором мандрівної виставки «На зламі» є Східноукраїнський центр громадських ініціатив. Презентували її у Київському музеї «Золоті ворота», а після проєкт побачили в 6 містах України. У Дніпрі експозиція працюватиме до 4 лютого. В її основі – особисті історії людей, які в 14-му зустріли війну, але залишилися жити із нею на Донбасі. В цьому її цінність, каже Вадим Якушенко, організатор виставки в музеї АТО. Кожен стенд – це історія. Історія людини, яка пережила цю війну, хтось в соціальному зрізі, да, коли порвались соціальні зв'язки, хтось в економічному, як змінився економічний стан людини. Хтось пройшов через полон, хтось через складну життєву обставину. Тобто кожна історія – це історія життя. Як людина це пережила, як вона це переживає, як вона буде дивитися в майбутнє. Історії цих зламів, звідси і назва виставки «На зламі», висвітлені в коротких тезах мешканців окупованих територій, а також доповнені інфографікою та статистикою в контексті певної розповіді про ту чи іншу життєву обставину. Якщо це про полон, то там кількість полонених, там знущання над людьми, там порушення прав людини. Якщо це, скажімо так, економічна, да, якась складова, коли людина там мала роботу, да, вона втрачає основне місце роботи, вона вимушена покинути рідну домівку і з 200 гривнями переїхати, да, на
скажімо, неокуповану територію, як вона долала ці проблеми. Мета виставки – показати людям, що таке війна, донести інформацію з перших вуст. Ми не ставимо за мету десь зламати, да, якісь, ну, там, стереотипи або когось переконати, да, в чомусь. Ні. Це погляд на війну безпосередніх учасників цих подій, але не з військового аспекту, да, тобто тут не показано якісь там бойові дії, там, а показано саме соціальний зріз, але в самому широкому такому сенсі. Станіслав Пивонос, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Пішла із життя Людмила Володимирівна Тверська. Останні 5 років вона була головною мистецтвознавицею в Музеї українського живопису. До того тривалий час працювала в Дніпропетровському художньому музеї. Там починала екскурсоводом, а у 1988 році її затвердили на посаді директорки музею. Народилася Людмила Тверська в Ростові-на-Дону в родині художників. Мама наполягала, щоб донька пішла навчатися на мистецтвознавицю. У 70-ті роки потрапила до Дніпропетровська. Тут досліджувала та популяризувала творчість митців Придніпров'я. Також була однією із тих, хто заснував у Дніпрі школу сучасного образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідура. Вдома мала велику колекцію картин. Людмила Володимирівна народилася у високосний 1940 рік, в останній день лютого. 29 лютого, трохи більше, ніж за місяць, збиралася відсвяткувати свій 80-річний ювілей. Прощалися із Людмилою Володимирівною у Дніпрі в стінах Музею українського живопису. Уся команда 9 каналу висловлює щирі співчуття рідним і близьким Людмили Тверської. Люди, ми дружили. Ну, наші діти зовсім були маленькі. Моїй дочері було годик. Ну, собственно говоря, самі судите, скільки ми років? 46 років ми з нею дружили. Ну, я можу тільки одне сказати, тільки положительне. Тому що це настільки чоловік, ну, многообразно образований. Це люди-інтелігенти. Тому що інтелігент віддає. Тобто він образує вокруг себе таку ауру творчу, духовну. Скрізь вона ставила крапку над «і», якщо було щось невідоме там, в цьому розумінні, в мистецтві, про художника, про його фаховий рівень або про його направлення там, і все, вона зразу говорила, що це отакий художник, це отакий художник. І вона свято вірила в кожного. Тобто слово «я в тебе вірю», воно іноді лунає навіть гучніше, ніж «я тебе кохаю». Да? «Я вірю в тебе, я вірю в твої можливості, в твої сили». Вона це казала кожному художнику, кожному молодому музейнику, галеристу, кожній людині, яку вона підтримала на певному життєвому етапі, і зараз ми можемо дивитися на їхній злет, на їхній успіх. Нас посилали там у колгоспи тоді, це за радянських часів, робити портрети передовиків. Тоді така мода була, і це було потрібно, ми їздили, вона нас завжди супроводжувала. І радила, що оцей образ, оце от ти не дивись, Володя, що це, оце, який образ ти можеш створити, от зверни увагу. Вона от все віддавала вокруг себе людям, все віддавала, свої знання, свій опит, своє якесь такий творчий підхід кожному художнику. Це портрет заслуженого художника України Віктора Ковтуна. Це харківський митець, представник сучасної харківської художньої школи. Про цю роботу вона також свого часу склала певний відгук і об'єктивно сказала художнику, як має бути, а які моменти ще треба так допрацювати. А тепер маю питання до глядачів. Чи уявляли ви коли-небудь, як воно – жити без слуху? Коли жодного разу не чув голосу близької людини і точно знаєш, що не почуєш автівку, яка стрімголов повертає з-за рогу.
Такі переживання навряд чи близькі герою нашого наступного сюжету. Напевне, тому, що він маленький. А от його мамі не до жартів. До 2 років маленькому Остапу не могли діагностувати глухоту. Натомість рідних запевняли, що в малого психомовна затримка розвитку. Історія хлопчика, який у 4-річному віці вивчає перші слова просто зараз. Як тебе зовут? Папа. Кі-кі. 4. Это мы выучили недавно. Эти 2 вопроса, они не давались нам. И он тебе говорит, Остап, и сразу 4, сколько тебе лет? Чує і повторює своє ім'я Остап не так давно. До 3,5 років лікарі не могли розпізнати у хлопчика двосторонню глухоту. Правильний діагноз поставили тільки у квітні 2019-го. Проблема була в тому, що він не розмовляв, але всі говорили, мальчики, вони так поздно говорять. В 2 роки поставили діагноз ЗПРР – психоречова задержка розвитку. Тобто от з цим діагнозом ми і працювали. Схожі випадки Олеся почала шукати на інтернет-форумах. Там жінці порадили звернутися до сурдолога. Для мене це було відкриття, тому що хто такий сурдолог, я слышала перший раз. Оказалось, да? Одно ухо на 4-й ступінь тугоухості, одно 3-й. Хлопчику придбали слуховий апарат, але він майже не допомагав. Тому батьки записали сина у державну чергу на кохлеарну імплантацію. Були 363-й, і от в день народження, 4 октября, позвонили, сказали, приїжджайте. Дуже складно перейти в реабілітацію, тому що все, що ми вивчили за півгода в слуховому апараті, він совершенно зараз слышить і сприймає по-другому. Щоб такі проблеми не виникли знову, Остапу якомога швидше треба провести імплантацію на 2-е вушко. Олеся каже, мовний апарат дитини розвивається до 5 років, тому часу небагато. 2-у операцію держава не оплатить. Батьки вирішили звернутися до турецьких лікарів, адже в Туреччині подібні втручання практикують вдвічі довше, ніж в Україні. Та й вартість менша. Стоимость 26 тысяч долларов. Ну, это уже совсем. Это и импланты, и операция, и анализы, и нахождение в клинике. На сегодняшний момент, только вот благодаря Фейсбуку, мы собрали 16 тысяч долларов, осталось всего лишь 10. Остап – жвавий і допитливий хлопчик. Попри вади слуху, активно займається спортом. Грає у футбол та вивчає карате. Покажи, як ти на карате робиш? Раз, раз. А ще Остап обожнює малювати і навчатися. Допоможіть йому піти у 1-й клас з ровесниками. Номер банківської карти на ваших екранах. Мова і дикція Остапа, а відтак його спілкування і дружба у ваших руках. Юлія Бублик, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу. Сміттєві пакети без поліетилену. Дніпровська компанія «Біосфера» випустила пакети, що повністю розкладаються і не завдають шкоди екології. Вони вироблені із особливої сировини, так званого біополімеру. Його розробка належить одній європейській компанії, тоді як продукція нашого виробника – одна з перших в Україні, виготовлена на існуючому обладнанні. Період розкладу таких пакетів в умовах компостування складає 6 місяців. На звичайному звалищі – менше 3 років. Поки що пакети є лише в одній мережі супермаркетів. Згодом з'являться в інших, а також в онлайн-магазинах. Цей пакет буде аналогічним з точки зору виносливості. Він буде відповідати, звісно ж. По плотності він значительно плотніше, ніж стандартний пакет. Це обусловлено свойством матеріалу. И это также одна из причин, почему данный пакет идет несколько дороже, чем стандартные привычные пакеты из полиэтилена. Цена у нас дороже, чем стандартный пакет, порядка в 2-2,5 раза. Дніпрянка Дар'я Данцева потрапила в топ-15 подій біохакінгу 2019 року. 19-річна студентка облаштувала лабораторію в себе вдома. Усе обладнання вона або створила власноруч, або переробила існуюче. У лабораторії Даша проводить досліди та експерименти. Розповідає, що для занять наукою не потрібно багато грошей. Досить палкого бажання. 2019-й був досить плідним для Дар'ї Данцевої. Вона стала спікеркою міжнародної конференції у Сполучених Штатах Америки. Про домашню лабораторію, експерименти та, власне, про те, що таке біохакінг і чому за останній рік він так захопив світ, дочекайтеся в матеріалі Олі Василець одразу після випуску новин.
Місто для людей чи люди для міста? Якщо Дніпро наш спільний дім, то хто в домі хазяїн? Дев'ятий канал почав збирати мапу соціальної активності Дніпра. І для початку журналісти задали людям питання, кого вони вважають господарем у місті. Хто більше впливає на ситуацію – громада чи влада? Від центру мегаполіса будемо рухатися до околиць. Отже, сьогодні відповідь центрових. Хто в місті хазяїн? Стас Коновалов проводив опитування на двох площах – Європейській та Героїв Майдану. Для кого існує міське середовище? Сьогодні я на центральній площі, де вирує життя, і тут можна зустріти багато різних людей. Отже, хто є хазяїн у місті? Що скажуть центрові? Хто у місті хазяїн? Люди. Народ. Мер. Народ. Мер. Хотілося б, щоб люди, мабуть. Хто є в місті хазяїн? Мешканці, мабуть. Вілята вже. Як? Народ, ми всі хазяїни. Ну, мер міста. Ми люди. Та хто його знає? Філатов і всякі. Ну, ребята. Не знаємо. У вас провокаційні питання. Я не знаю. Ну, як мер міста. В залежності від того хазяїв, люди міст. Ну, якщо інше, є представники, руководителі місцевої влади. А все остальное в місті – це все-таки місцеве самоврядування. Ми всі. По Конституції народ. А мер – Філатов. У нас в Дніпропетровську. Ну, як у нас? Філатов. Результати соцопитування показали, що переважна більшість респондентів вважає, що хазяїном у місті є народ. Перший результат такий. Люди, що живуть, працюють і часто бувають у центрі міста, господарем у Дніпрі вважають народ. Запам'ятаємо цей висновок і продовжимо спілкування в інших районах міста. Якщо вам є що показати у вашому мікрорайоні, телефонуйте 067-1000-699. Ми приїдемо. Ну а далі в ефірі будуть гості. Учасники організації «Пласт» розкажуть про святкові традиції та навіть заспівають. Тож для глядачів дев'ятки свята не закінчуються. Прогноз погоди і новини спорту також готові. Дякую всім за увагу. Пильнуйте себе і до зустрічі в середу ввечері.